Перед сільрадою очікує своєї черги Марина. В жінки троє дітей. Вона рік тому переїхала до Лиманів з Херсонщини. Ну, я думаю, що дуже необхідно, так як будинок знімаємо, все знімаємо, за все, як казати, треба платити, то приходиться, мавши все своє, приходиться жити тут. Щоб оформити документи для однієї родини, потрібно 10-20 хвилин, говорить представниця Caritas Spes Одеса Віра Куруч. Це 10 тисяч на одне домогосподарство, яке проживає і веде господарство, відповідно, спільний бюджет має. Ці 10 тисяч можна використовувати тільки у сільському господарстві. Можна купувати корів, свиней, коз, курей, корми для них, все, що для городу стосується, інвентарю. Точно так же можна купувати все, що стосується поливу. Насоси, крапельне зрошення і так далі. Світлана, мати двох дітей, прийшла з бабусею Валентиною. Розповідає, куди витратить гроші. На город, полив, шланги, курочки, зерно. Ці кошти потрібні, тому що війна зробила нам горе, тому зараз... Кажете, копійка на щиту, і діток в школу треба готувати, і розбиті вікна, розбиті криші, все розбито. І серце, і душа розбита. Староста сіл Лимани та Луперево Наталія Панашій говорить, що це друга допомога від Caritas Spes Одеса. 168 дворів, в яких проживають сім'ї з дітками, це така була умова, сім'ї з дітками, вже отримали цю грошову допомогу, яка цільово призначається для ведення домашнього сільського господарства. Сьогодні вони відновили роботу і оформлять до 50 чоловік, серед них 30 ті ще, які з дітками, які повернулись за цей період, і жителі, які дуже залишилися в складних таких скрутних умовах. Гроші надійдуть на надані заявниками банківські рахунки протягом 2 тижнів, розповіла Віра Куруч. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаївщина.